Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Підібрати саме ту сумку, аби створити вдалий вечірній образ – завдання не з легких. Втім, цього сезону, немовби з першим снігом, з'явилася модна новинка – сумка з атласу. Попри свою міні-форму, атласним сумкам точно під силу лаконічно доповнити та обіграти будь-який образ. Тому не вагайтесь і обирайте атласні сумки, розшиті блискучими каменями, прикрашені перлами і металевими декоративними елементами. У середу 9 грудня по області буде хмарно, без опадів. На дорогах – ожеледиця. Температура вночі – від 6 до 1 градусів морозу. Вдень – від 3 морозу до 2 тепла. У Тернополі цього дня також буде хмарно, без опадів, а на дорогах – ожеледиця. Температура впродовж доби – від 5 морозу до 0. Одягайтеся стильно, а головне – тепло та зручно. І залишайтеся з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».